Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. Та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Рубіжному загострюються проблеми з електропостачанням. Діти з прифронтової Попаснянщини поїхали на відпочинок до оздоровчого центру на Львівщині. 6 українських фільмів братимуть участь у нацвідборі на Оскар. У Рубіжному через зростаючі борги комунальних підприємств за електроенергію без світла залишилася частина об'єктів місцевого водоканалу, частина гуртожитків, ліфти та інше. Про це розповів депутат Рубіжанської міської ради Валерій Харчук в ефірі UA Донбас, передає «Східний фарватер». Він зазначив, що місцева влада досі ігнорує проблему, підключаючи деякі об'єкти до генераторів. Таким же чином відкачуються стічні води, що заповнюють підвали будинків. Городяни самостійно і за допомогою представників влади самовільно підключаються до електромереж. Ситуація постійно погіршується. 20 дітей з Попасної, Гірського та Золотого вирушили до дитячого табору «Ровесник», що на Львівщині, передає Луганська облдержадміністрація. Відпочинок відбуватиметься виключно за рахунок приймаючої сторони і триватиме до 22 серпня. Оздоровчий заклад розташований в екологічно чистій зоні у селі Комарів Сокальського району. Нагадаємо, що в цьому році між Попаснянською райдержадміністрацією Луганської області та Сокальською райдержадміністрацією Львівської області підписано меморандум про співпрацю у сфері навчально-методичної, психолого-педагогічної, науково-експериментальної та організаційної діяльності. У рамках цієї угоди сокальські побратими запросили до себе в гості дітей з прифронтових територій Попаснянського району відпочити в місцевому оздоровчому центрі для дітей. Український Оскарівський комітет завершив прийом заявок для участі у відборі на висування фільму на премію «Оскар» у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Про це повідомляє прес-служба комітету, передає УНН. Цього року в національному відборі участь братимуть 6 фільмів – «Брама» Володимира Тихого, «Вулкан» Романа Бондарчука, «Донбас» Сергія Лозниці, «Кіборги» Ахтема Сейтаблаєва, «Коли падають дерева» Морисі Нікітюк та «Міф» Леоніда Кантера та Івана Яснія. Зазначається, що 29 серпня у кінотеатрі «Жовтень» Київ відбудеться прес-показ фільму «Претендента» від України та прес-конференція з цієї нагоди. У США випустили вино для котів в двох варіантах – біле і червоне. Американський бренд для тварин Apollo Pig придумав такі алкогольні напої для домашніх вихованців. Про це повідомляє веб-портал Change.ua. Напої підходять як для собак, так і для кішок і називаються, відповідно, «Шардогней» і «Піномео». Вино не є алкогольним, а просто містить котячу м'яту, яка діє як заспокійливе і змушує тварин виглядати п'яними після склянки другого. Як відзначають творці, у складі напою тільки натуральні продукти – вода, м'ята і буряк. Тому, крім заспокійливого ефекту, таке вино наситить тварину різними вітамінами. Алкоголь для тварин можна купити за $15 за пляшку. Ти ж третій будеш? Що? Третім будеш? Що? Іди домой! Що? Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.